Христино, ти сьогодні так гарно виглядаєш. Така ж файна гіфрічка. Дякую, Красно. Мені все казали, що така парадна, як образчик. Цікаво. А як ще на Закарпатті говорять про красивих дівчат? Відповіді на це та інші питання вже знають студенти філологічного факультету у ЖНУ. Саме ці дівчата стали героїнями та співавторками програми «А як у вас кажуть». Головна ідея такої ініціативи – популяризація діалектної лексики. Концепція проєкту виникла під час роботи в діалектологічному науковому гуртку, що діє на філологічному факультеті у ЖНУ. Нашу рубрику ми вирішили назвати фразою «А як у вас кажуть?», оскільки саме це запитання ми чуємо від людей, коли говоримо про особливості діалектного мовлення того чи іншого населеного пункту. Важливо, щоб люди не цуралися і не соромилися говорів, оскільки це наш безцінний скарб, а мовлення закарпатців є унікальним явищем, яке варто зберегти. Саме тому ми плануємо і надалі створювати такі відео та реалізовувати нові проєкти, адже нашою основною метою є зберегти те, що ідентифікує нас як українців, наше рідне мовлення. До втілення такої ідеї у життя залюбки долучилися студенти другого курсу філологічного факультету. Дівчата є носіями закарпатського говору, оскільки проживають у різних населених пунктах нашої області. Ми навмисно добирали студентів з різних територій Закарпатської області, щоб максимально показати унікальність діалектного мовлення. Там навіть у відео є дівчина, яка є носієм саме гуцульського говору, і це теж було цікаво показати протиставлення саме закарпатського діалекту та гуцульського. Галина Вячеславівна запропонувала таку ідею, як зняти відео. Ми одразу всі погодилися, тому що у нас, наприклад, дівчата різних говорів, і відповідно це було б дуже цікаво навіть серед нас простежити, тому що коли ми всі познайомились, ми дійсно не завжди розуміли те, що говорить одна чи інша людина. Тому що кожного з нас різний говір, і воно дуже так своєрідно і дуже індивідуально кожного з нас. Українська мова навіть на території України не скрізь однакова. Протягом історії вона формувалась і продовжує змінюватись. Це є однією з причин виникнення діалектів. З жовтня 2022 року на філологічному факультеті функціонує науковий гурток «Діалектологічні студії», метою якого є фіксація, збереження та поширення говіркового мовлення. Адже, як зазначав знаний мовознавець, діалектолог, до речі, наш земляк Василь Васильович Німчук, діалекти – це скарб, який у нас під ногами. Тому, відповідно, їх необхідно зберігати, фіксувати, описувати та вивчати. Під час зйомок, звичайно, виникали і певні труднощі. Проте студенти кажуть, те задоволення, яке отримують від роботи, варте того. Що так, виникали труднощі зі збиранням так матеріалу саме діалектного, але поряд із тим було таке, в принципі, задоволення, тому що деякі діалектизми були такі, що ми вперше їх так чули, ми їх занотовували, записували, потім складали такий своєрідний сценарій. В принципі, ми отримали задоволення, в нас ще дуже багато ідей і тому далі більше. У мене було, коли про тваринництво, то було слово «жабчатко», і це слово ми знімали дуже багато разів, тому що не могли правильно поставити наголос, не знали, як в діалекті правильно, чи жабчатко, чи жабчатко. Деякі слова дівчата чули вперше і були щиро здивовані тим, що вони означають. Незвично знімати на камеру, але було цікаво і весело, ми і сміялися, і жартували із цих слів, які ми чули вперше у своєму житті. Так як, наприклад, у мене було слово «паріпання», такесь файне, як «паріпання», я це слово вперше чула у своєму житті. І що воно означає? Дуже гарне. Наприклад, в мене було така файна, що псися на нюзланцу зривають. Ось, що це мається на увазі? Коли дівчина десь, наприклад, йде на прогулянку, так, то, звичайно, зробила зачіску, підпудрила собі носика, і ось, відповідно, псися на нюзланцу зривають, тобто починають гавкати, як нас кажуть, так. Дивитися. Так, дивитися. Наразі до перегляду доступні вже два випуски проєкту. На черзі третій. Робота, хоч і дуже цікава, та все ж займає час. Але дівчата кажуть, воно того точно варте. Адже діалектизми збагачують мовлення, роблять його яскравим, незабутнім, навіть екстравагантним. Тому будуть популяризувати їх і надалі.